Фолксі, огляд маркетплейсу, для кого він? Вітаю вас, друзі! З вами Прохоровська Світлана. Ми зараз на цьому маркетплейсі. Він доволі такий милий, затишний. Якщо ми пролистаємо його а, і е, меню, і переглянемо просто всі товари, ми побачимо, що в основному тут. А, Handmade. плюс цей маркетплейс підтримує Україну. Що ми з вами ще поглянемо? Ми поглянемо на SimilarWeb статистику. Всього візитів Total visits 206 тисяч. Якщо порівняти зенсі, а на ці 388,5 мільйонів, то різниця дуже велика. Але ми не посмішаємо з висновками. Якщо ми подивимося, звідки приходять ці покупці, якщо ви мрієте продавати до Великобританії, то цей маркетплейс, маленький маркетплейс, звідки приходить 60, 63% покупців, а має, ви маєте змогу його розглянути і подивитися, чи продавати на ньому. Але є дуже велике одне але. Коли ми зайдемо на Фоксі, я дивилася і шукала, а яка ж статистика, яка ж там, наприклад, скільки коштує продавати на Фоксі, що потрібно платити 5 доларів за місяць та 6% плюс НДС з продажів. Але це не головне на даному етапі для майстрів з України. Якщо ми Кажемо про відкриття магазину нового маркетплейсу для майстра з України, то всі ці переваги нам треба знайти саму головну деталь: а чи можемо ми з вами відкрити з України на цьому? В сайті на цьому порталі свій маленький магазинчик. На жаль, не можемо. Тому що якщо перевести ось цю фразу маленькими буквами, ми з вами побачимо, що якщо ви художник, дизайнер або виробник, проживаючи у Великобританії, приєднайтесь до Фолксі і станьте частиною найбільшого у Великобританії онлайн-ярмарку ремесел. Тобто, я так розумію, та да, й ви можете перевірити мої слова, що якщо ви хочете продавати на Фолксі, то ви маєте бути резидентом. Великобританії. Ось така цікава маленька фраза. Так що, друзі, якщо ви зараз у Великобританії, то ви маєте змогу попрацювати на Фолксі. Якщо у вас є змога, спробуйте. Я бажаю вам успіхів у продажу за кордон. Я бажаю вам всього-всього найкращого. А ще всім нам швидкої перемоги! Слава Україні! З вами була Прохоровська і Світлана, і ваші запитання напишіть під цим відео про маркетплейси. Будемо робити огляди і будемо підбирати ті, які вам зараз будуть у пригоді. Всього-всього вам найкращого!